пожежа у Білорусі, чергова провокація Росії чи випадкове співпадіння? Захоплення Хмельницької ОВА за 100 тисяч доларів та більше протягом 5 хвилин на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Розпочинаємо. На Херсонщині окупанти випадково скинули 3 керовані авіаційні бомби на власні позиції. Про це повідомив начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України. За слів, ворог продовжує обстріли мирного населення на Херсонщині і подекуди підтягує резерви. Через що кількість обстрілів на півдні зросла до 40 на день. Снаряди не завжди долітають до житлових будинків та падають просто на позиції загарбників на лівому березі. У Білорусі сьогодні на нафтопереробному заводі сталася пожежа. Білоруські рятувальники вже ліквідували горіння, постраждалих немає. Причини ще з'ясовують. Але варто нагадати, що 4 серпня Служба безпеки України здобула розвіддані, які свідчать про підготовку росіянами масштабної провокації під чужим прапором на ж саме цьому стратегічному об'єкті. Диверсійно-розвідувальна група із кадрових російських військових та співробітників російських спецслужб, яких відправили на території Білорусі під виглядом вагнерівців, мали вдавати себе українських диверсантів і звинуватити саме в цій пожежі Україну, аби притягнути таким чином Білорусь до війни. Захоплення Хмельницької обласної військової адміністрації готували напередодні широкомасштабного вторгнення. Загалом в Івано-Франківську вже засудили прокремлівських діячів, які готували державний переворот в Україні. Четверо громадян політичних діячів в координації з представниками РФ та окремими членами ГО «Український вибір» готували повалення конституційного ладу та захоплення державної влади в Україні. У судовому вироку йдеться, що таке силове повалення влади мало відбутися й у Хмельницькій області. За захоплення Хмельницької обласної державної адміністрації давали 100 тисяч доларів. Чорний археолог із Хмельниччини. Мешканцю Хмельниччини повідомили про підозру у незаконному привласненні знайденого скарбу, який має культурну цінність та збуті майна, де одержано кримінально протиправним способом. До того ж, археолог не мав відповідного дозволу на пошуково-археологічні роботи. Він знайшов унікальний скарб 3 століття – це пояси готів, срібло, мідь, лиття, кування. Вони відносяться до предметів декоративно-прикладного мистецтва давніх германців у період, коли вони мігрували через територію сучасної України з Північної Європи до Чорного моря. Чорний археолог виставив знахідку на продаж на інтернет-аукціоні – майже 600 тисяч гривень. Наразі знахідка знаходиться у Національному музеї України. На Хмельниччині побільшало випадків булінгу у школах. З початку року зафіксували 6 випадків булінгу у школах області. На батьків неповнолітніх, діти яких займалися цькуванням інших у віці до 16 років, склали 4 протоколи. По одному у Білогір'ї та Віньківцях і 2 у Хмельницькому. Також за 7 місяців ювенали склали протоколи на 2 неповнолітніх у Волочиську та Старій Синяві. На профілактичному обліку за скоєння булінгу перебувають на даний момент 5 неповнолітніх. Для порівняння, за аналогічний період минулого року складали лише 2 випадки, цього ж року – 6. У лісах довкола Хмельницького гине ясен. Про це розповів Суспільному головний лісничий Хмельницького лісомисливського господарства Олег Гаврилюк. Усе через халоробний некроз – інфекційну хворобу, яка буквально висушує дерева. Цими днями лісівники взялися за санітарну рубку у заказнику Давидковецький. Це територія понад 9 гектарів. Після цього заказника на такі ж самі санітарно-оздоровчі заходи лісівники візьмуться уже в Лісогранівецькій та Чорноострівських громадах. У Хмельницькому до завтра триватиме ремонт перехресть вулиць Петлюри та Мазепи. Крім того, в цей ж період ремонтні роботи проходитимуть ще й в центрі міста, на перехресті вулиць Староконстянтинівське шосе та Проскурівської. Рух автомобільного транспорту буде ускладнено. А сьогодні з 21 години до 7 ранку завтра рух транспорту на вказаному перехресті буде перекрито повністю. Тож плануйте свій маршрут заздалегідь. Поки що це вся інформація, більше в ефірах Першого Подільського та у соціальних мережах телеканалу. Долучайтеся. Мирного дня. Слава Україні!